Не злякаєшся страху нічного. Ні стріли, що літає у день, впаде побіч тебе тисяча і 10 000 праворуч тебе. До тебе ж не приблизиться. 90-й псалом часто читає бійцям капелан з Тернопільщини Євген Флиста. Він перший, кого в області призначили на цю посаду. Каже, його шлях до служби військовим священником в Збройних силах зайняв 8 років. Вперше вирушив на схід з волонтерською допомогою. Віз ліки для важкохворих дітей. Зараз його завдання – турбота про військових. Це присутність Бога через людину, через священнослужителя для всіх військовослужбовців. Водночас, якщо дивитися глибше, закон України, Конституція України, вона чітко говорить про те, що кожна особа, кожен громадянин України, також і військовослужбовець, вони мають право на свободу совісті та віросповідання. Тому, відповідно до того, створився закон про військове капеланство для того, щоб ми могли служити українському воїну там, де він знаходиться. Капелан каже, турбується також і про рідних бійців. Так цього року до Дня захисту дітей організував їм поїздку до Зарваниці, а на свято Миколая відвідав сім'ї військових з подарунками. Були різні діти, від одного року і до 15 років. Тривай, подаруночки дають. Так, звичайно була. Молодець, така гарна дівчинка. Ми їздили до тих родин, які дуже свіжа рана була. Один момент, коли дівчинка каже, а знаєте, де мій татко? Каже, а де твій татко? Каже, а він там на небі. Він по рації каже своїм побратимам, як захищати своїх діточок. Каже, правильно, правда, мій татко найкращий. Аби стати офіцером капеланської служби, Євген Флиста 6 тижнів навчався у військовому інституті Київського університету імені Тараса Шевченка. Він серед перших його випускників. Каже, вивчали тактику бою, зв'язок, виживання та тактичну медицину. А це фото з перших навчань для українських капеланів у Німеччині. Їх тренували військові капелани зі США. Євген Флиста каже, найцінніше для нього – бути потрібним військовим. Найбільше я бережу в собі – це дуже прості слова, які військовослужбовець говорить. Він каже, ось це пішов мій капелан. Це, напевно, найбільша нагорода, для капелана – це те, що коли вже вони кажуть, це мій капелан. Тобто це людина, якій я довіряю, людина, з якою мені безпечно, людина, яка принесла мені те благословення, яке я сьогодні в нелюдських обставинах можу отримати. Діана Качурговська, Ірина Моргун, Людмила Пиріг, Суспільне новини, Тернопільщина.